Аварія на шахті імені Засядька. Вибух газу метану стався в середу зранку, коли під землею було 230 гірників. 33 шахтарі загинули, ще один помер у лікарні від опіків. Українських рятувальників на місце трагедії бойовики не допустили, а шахта знаходиться на захопленій ними території. І от, як бачите, навіть тіла загиблих носять звичайні шахтарі, причому не на ношах, а просто на простирадлах. Ця шахта імені Засядька під контрольна нардепу Юхиму Звегільському. Одна з найнебезпечніших в Україні. Ще 2007 року там сталася найбільша за всю історію України аварія. Тоді загинув 101 гірник. Якісь заходи безпеки, безумовно, були вжиті, але висока загазованість зберігалася. Ось що розповів брат одного із загиблих гірників. Брат вже, він чувствував вже, дві тижні до смерті він чувствував, що щось случиться. І вже самі шахтери між собою поговорили, що якщо деазації не буде, то ми всі злякшимо. Після трагедії лідер самопроголошеної ДНР Захарченко заявив, що тепер шахта імені Засядька буде націоналізована, аби платити податки в бюджет так званої республіки. Про заходи безпеки він не згадував. А ще лідери самопроголошених республік цього тижня запевняли, що відвели важку артилерію від лінії розмежування, так як це передбачають мінські домовленості. Але чи зафіксували це відведення спостерігачі ОБСЄ? Ситуацію на передовій аналізувала Тетяна Штан. Приїхали вчасно, почався мінометний обстріл. Підвал одного із будинків у селі Широкіне вже кілька годин дрижить від вибухів мін. Снаряди лягають зовсім близько. На машині, що стоїть поруч із спорудою, вже не лишилося живого місця. Періодично, час від часу, все-таки нам нагадують про мінські домовленості. Мінських домовленостей терористи тут дотримувались лише тоді, коли приїхали машини ОБСЄ. Та варто було спостерігачам покинути селище, знову почали стріляти. Сьогодні до обіду вони катались по Широкіно, ні одного вистрілу не було видно. А як тільки вони уїхали, зі сторони противника почався обстріл із мінометів. От навіть зараз ви можете чути вибухи, які відбуваються навколо нашої будівлі. Ну, то це є момент перемир'я. І це перемир'я з їхньої сторони ніяк не соблюдається, взагалі ніяк. Щодня розвідка доповідає про наближення бронетехніки бойовиків до позицій українських військових. Російські танки за ніч підходять ближче сюди, хоча за день вони їх відводять на деяку відстань, тобто від фронтових позицій. Але відводять здебільшого підбиту техніку, тобто та, яка вже там не на ладу, або вже, ну, тобто не є дуже серйозно. На оборонних позиціях вздовж Маріуполя також цю ніч спостерігають за пересуванням техніки терористів. Ми вначе бачимо, що там та, якби світло якесь, то є якась важка техніка там пересувається, ну, як це на горизонті і не видно, ну, видно, що фари там світять там півгодини, годину. До лінії розмежування, обумовлено в мінських домовленостях, не лише стягують далекобійну артилерію, а й нарощують чисельність живої сили. Прибуває велике кількість тяжкої техніки, це гради, це гаубиці, танки і велике кількість живої сили. Це, ну, кожен день десь в середньому около 100-150 чоловік. Общаюсь з місцевим населенням, яке знаходиться на той половині, ну, вони кажуть, що це російська армія. Кадровий воєнний, так. Да. Для спостерігачів ОБСЄ терористи влаштували своєрідні каруселі. Вони двигають назад, вперед, от Широка, от Новоазовська в эту сторону, ж получается, севернее. Просто переміщають свої війська. Даже ОБСЄ не видять, ну, їм не предоставляють даних о том, що які відводяться війська. Ми констатуємо факт, а вони цього не видять. Волновага. Це місце може стати альтернативним напрямком для штурму Маріуполя. Довкола міста в полях зустріти атаку готуються українські військові. Вони вже знають, розвідка доповіла, хто стоїть по ту сторону фронту. Перед нами в населених пунктах стоїть так називає підрозділення Рязань. Далі ті підрозділення, які стоять в інших населених пунктах, скажімо так, в другому ешелоні, в них дуже багато найомників з Росії. Інспекцію їх позиції проводять російські генерали. На цю передову навіть під час перемир'я доставити провізію чи боєприпаси – це майже військова операція. По техніці, яка розвозить боєприпаси або їжу для особового складу, уражають птурам. Сьогоднішній день нас
3 поранених, 3 військовослужбовця. Тим часом із самого міста Волновага виїжджають колони системи залпового вогню «Град». Україна виконує другий етап мінських домовленостей. Село Піски, що неподалік Донецького аеропорту, вже мало нагадує населений пункт. Від хат лишилися самі скелети, дороги розбиті снарядами та гусеницями танків. Тут і дня не було без обстрілів. З міномета, з АГС по нам працюють, ну і стрілецької зброї. То можна більш-менш укріпитись. Наш противник любить по хатах зайти туди, залягти за цими купами піску. Там ще є углубина така, от, залягти там і прямо в упор розстрілювати нашу позицію. Це передова позиція українських військових. До терористів всього 500 метрів. Снайперські кулі тут літають просто над головами. Щоб весь час людей тримати в напрузі, щоб люди не могли ну, нормально там укріплятися, щоб не могли нормально виходити з своїх позицій. Аби заспокоїти супротивника, українські військові змушені відповідати кулеметною чергою. Дані розвідки тут також фіксують пересування броньованої техніки. Кожну ніч там чути шум моторів, можливо, йде укріплення. Точно відомо, що йде укріплення позицій. Можливо, стягується техніка, можливо, готується наступ. Ручний гранатомет – це єдина можливість не дати бойовикам укріпитися ближче до українських позицій. Вони укріпляють плацдарм для ривка. Ви самі розумієте, що таке 500 метрів. Тут накривається вся артилерія, і тут же вже із кустів вилазять танки, і піхота, і, в принципі, вже как би, варіантів мало. Саме у Луганській області цього тижня було, як на диво, тихо. У селі Новотошківка, що на Бахмутському шляху, в надії, що все скінчилося, люди взялися лагодити будівлі та прибирати вулиці. Стремлення к житті. Поки живемо, поки як? Не здаємо позиції, треба так говорити. Ребята стоять, ми стоїмо, соответственно. Не було б їх, не було б нас. Вони із жахом згадують час до перемир'я. Адже селище стоїть зовсім поруч із 29-м блокпостом, який без перестанку обстрілювався із артилерії. По 30 з чим-то мін в день. 3 дні підряд. На самому 29-му блокпосту також відносна тиша. Якщо не рахувати поодиноких вилазок диверсійних груп бойовиків. Якщо не працювала артилерія, то стрілкова зброя застосовувалася. Перемир'я і затишчя, воно доволі відносне. Тут хочуть миру і тому мусять готуватися до війни. Коли навпаки тиша, ти знаходишся навпаки в такому стані в очікуванні чогось. Знаєте, так що я думаю, це само собою підтримується такий стан бойової готовності. Про всі ці обстріли та порушення режиму тиші не тільки знають у спільному центрі координації за припиненням вогню. Вже все порахували до вистрілу. Починаю від Донецька і завершує Широкіно. У нас сьогодні було 58 нарушень. Із 58 13 нарушень вооружені сили зробили в ответ. Остальное виконали. Така статистика не звільняє українську сторону від зобов'язання відводити важке озброєння. Цього тижня лінію фронту залишили системи залпового вогню «Град» та «Ураган», самохідні гаубіці «Акація» та артилерійські установки «Гвоздика». Сьогодні всі остальні системи РСЗО будуть відведені на встановлені дистанції. Плюс тяжкі системи РСЗО будуть відведені на 70 і 140 кілометрів. З понеділка за усіма домовленостями тут має зупинити війна. Тільки ось такий ешелон військової техніки з Росії на Донбас цього тижня знову потрапив у любительську відеокамеру. Це Русь, Росія нам. Тетяна Штан, Тарас Корнієнко, Денис Розенков. Факти тижня.